Сім'я Панченко – Денис, Кирил, Андрій і Оксана з Харківщини. 14-річний Андрій розповідає, вони живуть в одній кімнаті дитячого садочку. Тут і навчаються, і виконують домашні завдання. Нам дають тут їду, кушаємо, свою іноді готовимо їду теж. Ну, тут хорошо, учимося тут. Нормально все. Хлопець каже, покинула домівку не вся сім'я. Ну, мама залишилась з бабусею, зараз вони живуть там. Там зараз бахають по окраїнам. Недавно була там десь на території Дінця битва. А зараз, от останній раз, з мамою спілкувалися 2 дні назад. Допоміг вибратись дітям 20-річний студент, котрий навчався на лісничого на Харківщині, Микита Гридін. Хлопець каже, виїздили з села Студенок із Юмського району. Я закінчував останній курс коледжу в Кочатку під Харковом. Почалась війна і тому не зміг закінчити. Виїжджати довелося через те, що почались бойові дії сильні. Авіація літала, стріляли, влучання були по селу і через це вирішили поїхати. Вибиралися, я виїжджав з батьком, з дітьми. Ми виїжджали на машині і ми їхали за колоною з волонтерами. Нам допомогли тому, що машина не надто велика. Добиралися 2 дні, звідси до нас 1100 кілометрів, там, де ми жили. Микита Гридін говорить, із сім'єю Панченків товаришують, тому і вирішив запропонувати вивезти з-під обстрілу дітей. Я дружив з Оксаною, з Андрюхою. Я дружив з Оксаною, Андрієм. Я не міг їх залишити, я знав, що їх батьки не захочуть виїжджати. Я запропонував їм свою допомогу. Давайте виїдемо, і вони погодились. Денису 6, Кирилу 8,5, Андрію 14 і Оксані 16. На даний момент, говорить Микита, з рідними, які залишились там, зв'язку немає. Там, виходить, рядом село. Там поряд село, дамбу у нас підірвали і виходить через Донець. Перегороджує, тому що Яремівка, вже село, воно вже в окупації. Там 3 кілометри по дамбі, тобто пішим кроком 15-20 хвилин. А сильні обстріли і всі вишки розбомблені, і зв'язку немає вже 3-й день. На новому місці, розповідає Микита Гридін, вже знайшов роботу. Я працюю зараз. Я працюю зараз на заводі, підшуковую більш оплачувану роботу. Діти вчаться, влаштували їх тут, в школу. Все влаштовує, тепло, годують, все добре, гарні умови. Тетяна Ворожцова, Віктор Кровий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.